подарунки, але який він клине перший? Стій, Єва, стій. Ми домовилися, що сьогодні ти керуєш нашим днем, але зараз ти будеш брати кульку, лускати її, і вона буде показувати, який подарунок треба відкрити. Оцією голкою? Так. Яку ж кульку лускати? О, цю! А де ж цифра? Он ще щось впав. Номер 4! Беру подарунок номер 4! Оце номер 4! Ого! Це Поп-Попс улюбленці! Я їх вже люблю. Мені попався такий милашка. Який милаш! Витерти стіл і на папірчику відкливати. Тут є іграшка, яка все смачна там. Ого! Поплаваю галочкою. Там я бачу іграшку. Там може є слайд. А є слайд. Фіолетовий. Фіолетовий, це значить, що тут є іграшка. Фіолетовий слайм і рожевий слайм. Змішаю. Ні, далі шукаю іграшки. Що це таке? Перше подивимось, як зробити. Треба набити воду. Що це на пальця? Має тут пальця.
Але вона якась надута. Все вийшло, тепер у мене така мила поні. Який подарунок буде подай? Зараз 12:27 хвилин. Дякую за годинник. А по ньому можна дзвонити? Так. Цікаво, яка мені поні попадеться? Ого, це треба сюди воду. Зараз принесу. Класно пахне, але пити не можна. А що там всередині? Треба ще вода. Ще вода. Лапі порядок. Я не їбила таку саму. Залишилось тільки два подарунки. Швидше. Міцна хуйка. Номер. Номер один. Завдане співучі слої. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Єва вітає. Happy birthday to you. Я так люблю такі завдання. Але принцеса Мачок готові. Бачимо, буде розмаяти. А зараз пристоїй подарунок номер 5. А де ж кулька остання? Ну, звичайно, дуже дивно, якщо там був номер 6. Ого, це що скажу?